Ми зараз знаходимося знову в студії в келії нашого друга Володимира Гарбуза. Нагадую вам подивитися його славний фільм, який він зняв власним коштом за власним сценарієм. «Сонце над Борисфеном», він є на нашому каналі. Ви не пожалкуєте, якщо його подивитеся. І ми тут з Марією проведемо сьогодні для вас передачу «Центральна вісь». Бачите, тут такий творчий безлад у нього знаходиться. Тут лежать сценарії нового фільму, який ми зараз допомагаємо вам знімати. І якщо вам сподобалась якась картина, то можете придбати, таким чином ви допоможете в зйомках фільму. Вітаю, Марія, тебе. Вітаю, Анатолій. Вітаю студію, вітаю нашого славного Володимира Гарбуза. І ще тут у нас один гість є. Ось, і дуже приємно знаходитись тут завжди. І особливо, ну, тому що тут атмосфера така, яка творча атмосфера, яка... Ну, ці всі картини, по-перше, випромінюють це світло, яке є в Гарбузі, яке він тут зафіксував, його може кожен побачити. Взаємодія, так, взаємодія енергії дуже прекрасно. Так, ви можете зайти до нього на стрінку, там є... Танець світла. Тому передача дуже легко проходить. Спочатку нагадаю, хто ще не досі цього не зробив, підпишіться на наш канал і поставте вподобайку. Ну, розпочнемо, мабуть, запитання наших глядачів, з коментарів, які були. Нам тут одна глядачка пише, Наталя. Розкажіть, наскільки корисна, шкідлива інформація з ченнелінгів з іншими цивілізаціями, зокрема з Крайоном, різними святими, архангелами там, і іншими? Ну, гарні запитання. Ми вчора частково торкалися цієї теми, але це частково. Тут звернули увагу сьогодні, знайшли добре, що це запитання, тому що тут називається саме контактери, котрі контактують з Крайоном. Ну, людина, котра вже починає відчувати тонший світ. А духовний світ – це духовний світ, і тонкоматеріальний – це різні речі. Тонкоматеріальний – це також матеріальний світ. Ось, а Крайон – це є не один дух, це є дуже багато духів, котрі якби тонкоматеріального плану, вони знаходяться всюди, вони зараз, ну, тобто вони всюди є. І хто вже, ну, тонше відчуває, він може, оце так, як серед людей. Люди, що бувають різні енергетики. І ми контактуємо з ними, ми ж ними розмовляємо, правильно? Так однаково і людина, котра вже з тонкими відчуттями, вона також контактує, як з людиною. З певним там духом. От в нас втілена там душа, скажімо. Ми втілені душі, так? І тонкоматеріальні сутності – це також втілені душі, просто вони тонші. І вони не так, в них тіло не таке щільне. Плазма. Плазмоїди їх називають. Ось, і це група плазмоїдів, які, як колектив, вони є на Сонці, вони є в нашій сонячній системі, на Юпітері дуже багато плазмоїдів. Це високо, саме Крайон, як то, що справжнє, це високо організована група сутностей, котра там... Ну, там десь більше тисячі, мабуть. Так, їх дуже багато, так само, як рейки. Це самоорганізована група плазмоїдних духів, котра допомагає нашій планеті. Тому що після падіння нашої планети людина не відчуває себе душею, духом і так далі. І вони, їх називають ще ангелами. Їх можуть називати ангелами. Тобто людина, вона не знає, що таке ангел. І оце все, ніби це група тонкоматеріальних, і їх називають святими. Хто от відчуває, щось ніби присутнє в кімнаті, здається. Оце якраз і є ті сутності. Скажімо, просто око людини їх не бачить, може відчувати чисто енергетично. От, і вони, значить, допомагають, але є різні плазмоїдні сутності. І тому ми в наших передачах завжди кажемо, пізнайте себе. Тому що, коли ви в контакті хоча б зі своєю сутністю вищою, з тим, хто ви є насправді, тоді вам не потрібно підказок зовні. Ви можете просто дружити з цими сутностями, як і з людьми. Ви ж маєте дуже багато друзів, там, знайомих у Фейсбуці.
це однакові зв'язки. Просто треба розуміти і орієнтуватися, з ким ви дружите. Це раз. По-друге, друге, що стосується саме крайони, це саме тонкоматеріальні сутності. Є багато сутностей, котрі називають себе крайоном. І не відповідає, але це не відповідає істині. І тому людина, котра на високій вібрації, на високій частоті, ну, котра приймає світ таким, як він є, вона вже знаходиться, вона тоді відчуває, що ця енергія якась їй, ну, неприємна, скажімо так, там і так далі. То в такому випадку просто слід розуміти, що ви є чисте світло, ви є енергія абсолюту. І не боятися нікого, нічого, а просто говорити, що істина в мені, і я в істині, і ілюзія зникає. І мені не ілюзія зникає, коли я в істині, і все. Ну, зрозуміло, коли з'являється світло, то темрява зникає. Так. Але от багато там, ну, хто там себе видає за крайона, от я там чув, що є така, такий варіант, коли треба питати тричі, і якщо на третій раз та сутність відповідає, що вона крайон, то тоді то крайон. Чи як насправді? От кажуть, що там по космічних законах не можна брехати три рази підряд. Тут крайон, ну, бачите, зараз крайон також є різна інформація. Тому якби там є різних, різнопланова, для тому, що є люди дуже низькочастотні, і їх теж витягує крайон. Вони для нас вважаються низькочастотні. А для людини, котра ще на певному рівні, вважається вже високочастотною енергією. І от нам вона буде вже неприємна. І ми не будемо вважати це крайоном. А це ще крайон. Розумієш? Тому, тобто це діапазон енергетичних хвиль дуже великий. І це є, і це є вони, я ще раз кажу, вони на сонці. Також є. Оце наша, ну, сонячна цивілізація. І оці рейки також стосуються саме оцих тонкоматеріальної, передача тонкоматеріальної енергії. Значить, то вже я там спілкуюся з Ісусом Христом. Оце також може бути тонкоматеріальні сутності, котрі себе видають. Але видають, тому що людина не боїться Христа. Вони є позитивне ставлення до Ісуса. І тому вони можуть приходити в образах. Відрізнити, як то є? Чисто енергетично. Відчуттями? Чисто енергетично. Коли ти резонуєш цією енергією, тоді ти, значить, і основне, от, треба знати, що не нашкодь. Ну, зрозуміло. Ну, дивись, ще тут нас питають ці інформації, довіряти чи не довіряти, от, яка йде через ці контактири, наприклад, від крайона. От, ну, що хочеться сказати, кожен контактир отримує таку інформацію, на яку налаштований. Ну, це ж не тільки зараз ці контактири з'явилися, і, от, наприклад, і 100 років назад тому вони були, і 200 років тому. І от, уявляєте, бачить той контактир мобільний телефон. Да, якоїсь сутності там. Як він каже, в нього не чорне зеркальце, світ мій зеркальце, скажи там, що робити. Тобто інформація доходить на рівні сприйняття тієї людини, яку ви вважаєте контактером. І таким чином, якби знаючи ту людину, бачачи її розвиток, освіту її, зрозуміло ту інформацію, чи будете ви її довіряти. Якщо то, скажімо, людина там малоосвічена, якась там, ну, старушка з села там, чи ще щось, то тоді інформація відповідно до неї йде. Вона бачить там якихось чортів, ще щось, зеркальце якісь бачить. Да? А якщо людина свідчена, то каже, що приходив до мене з мобільним телефоном. Розумієте різницю? Важливо, важливо ще одну річ, я вам такий секрет розкрию, що коли ви скажете будь-якій сутності, яку ви боїтесь, я не нашкоджу тобі. Така сутність, яка не нашкодить нікому. Це ви тоді проявляєте свою власну силу. Ви перестаєте боятися сутність, а самі налаштовуєтесь на власну силу. Оця фраза «Я не нашкоджу тобі, я не нашкоджу нікому, я в позиції абсолюту, там, я не нашкоджу». Найгірше – це нашкодити будь-чому.
Тому що вже йде скривджена інформація, скривджена енергія і так далі. Є, коли воно, коли тобі щось не подобається, я не нашкоджу тобі. Не бійся. Слово «не бійся» ви говорите і сутності, і собі. І от насправді ангели, от, ну, скажімо, той же ж район, вони, от перша фраза «не бійся», оце характеризує вищий план. Якщо ця людина може пізнати через ментальне слово, почути саме ментал, не бійся, так в неї в голові буде така інформація, не бійся, тоді це, значить, тоді вже, значить, це характеризує те, що це є вищий план. Тоді цим відрізняється, скажімо. Вони по-іншому називаються. Ті, що говорять не бійся, то це вже характеризує вищий план. Але, ще раз говорю, ми не закликаємо нікого налаштовуватись на контактерство. Тому що ми закликаємо налаштовуватись, от запитує, чи слухати там Крайона, там ще когось. Ми закликаємо налаштовуватись на власне, на власну сутність, в якій є вся інформація Всесвіту, вся інформація центру галактики, вся інформація центру космосу, вся інформація абсолюту. Чим глибше ми занурюємося в «я є», бо «я є», тим більше ми пізнаємо. Дякую. Ну, зрозуміло. Ну, по-перше, скажімо, сутності, яких ви боїтеся, це вже неправильні сутності, по-перше. Тому що вони через страх хочуть вам володарювати. Ну, я просто особистий досвід, якось розкажу, там в мене там була одна близька людина, в якій такий страх гуляв, ну, важкий дуже, вона там навіть чуть не з ума зійшла, з розуму. А потім я цей страх, він зліз до мене, і ходив туди-сюди, якби я відчував, що в мене, ну, волосся на тілі стає дибки, аж піднімає мене. От, ну, в мене чувства цього відчуття страху не було. І він походив, ну що, походив, ну, ти кажеш, там, куди тобі треба, туди відправила, так би мовити, і тоді людина почала стілюватись, в якій це страх була. Але разом з тим, якщо ви от тільки, ну, злякаєтесь когось, це вже ви, вам треба цей контакт закінчувати і більше туди ніколи не повертатися. Розумієте? Нормальних ви людей боятися не будете. Якщо в Біблії написано «убойся Господа», ну це, так, розумієте, про кого там йдеться. Якщо ви його боїтеся, повинніться. І ще от, коли відкриваються канали, канали ваші також, ті, що не, ну, не високої вібрації, скажімо, вони спочатку чистяться, то це може бути болісно і так далі. І в низько, ну, в забруднені канали можуть потрапляти оці якраз плазмоїди низького типу цього. І тут знову ж таки слово «не нашкодь», слово «не нашкодь» собі або «зціли себе», «я зцілюю себе», «я зцілюю тебе». Оце має бути завжди на слуху. Коли у вас з вами, от коли людина виходить тонкий на тонкий план, «я зцілюю себе», «я зцілюю тебе», будь-кого, будь-що і будь-кого. І ця фраза буде робити ваше енергетичне поле більш гармонійним і більш, так. Буде більш здоровим. Так, буде більш здоровим, це однозначно, а далі вже ви виходите до центру, ну, свого «я». Неодноразово говорили, що якщо ви боїтеся, ви делегуєте свою силу, тому... Так, сутності, яку ви боїтеся. І того нема не слід з нею там спілкуватися, треба закінчувати. Якщо ви не знаєте це зробити, є люди, як це можуть допомогти, там пишіть, побачимо, що там на вас нападає і що там робиться. І все-таки мені ще сьогодні хотілося згадати питання, що ми вчора почали розглядати, стосовно того, що от, як ми з Кондратів вчора розглядали в нагальному. І не закінчили, воно таки почало розглядатися стосовно, як розвивається дух. Ну, якщо встановити так, що все, що там вигадали, вже є давним-давно в космосі, в ноосфері воно там є, що вся інформація вже завжди була, і там цю формулу тільки там той у вісні отримав, там, і це йому дали їх якісь там вищі сутності, там той же самий, ну, інші там такі відомі закони фізичні, які були з подвійною назвою, там закон Бойля-Маріотта, закон там ще, і радіо Марконі вигадав одночасно.
диплом, там, тобто, якби, що начебто йому комусь там даються. І ну, виходить так, що ми тоді нічого нового знати не можемо. Ми тільки можемо почути те, що вже є. Тоді як дух розвивається, навіщо ми тут ну, займаємося, навіщо цей досвід тому духові, і що він дасть, якщо він це все знає, це все завжди є, і нічого не змінюється. Ось таке запитання. Воно настільки змінюється. Воно настільки постійно йде розвиток. Тому що, якщо... Давайте я вам все-таки якось постараюсь пояснити, як відбувається творчість. Творчість Абсолюту, творчість світу, творчість Всесвіту і творчість взагалі. Значить так, якщо ми почнемо, давайте я буду розповідати, що таке творчість. Всесвіт, бо я буду говорю так, Всесвіт фрактальний. Це так здається з погляду людини, котра вивчає цей Всесвіт. Всесвіт фрактальний. Ви знаєте, що таке фрактали? Ну, фрактали – це частини, в яких відображається все. Так, але їх, вони ніби от частина, але в ній є все і далі в ній частина. І в тій частині частина і так далі. Ви розумієте, що таке от фрактал, це ж взагалі, це ж... Оце така структура Всесвіту, фрактальна, так? І от ця частина, щоб вона виникла, існує таке поле. Тому якраз і є перехід від матеріального до духовного. І тому... Людина боїться пізнати свій дух через це торсійне поле. Торсійне поле – це постійний вихід енергії з території духовної, з території духу. Оцей фрактал, в який починається весь Всесвіт, він починається в кожному атомі. І тому Всесвіт фрактальний. Треба розуміти, що от саме оця... Є вхід і вихід. Вхід і вихід, якщо Всесвіт фрактальний, у всьому. І тому Бог у всьому, тому Абсолют у всьому, тому Дух у всьому. Я є то, що я є, але я є всюди. Мене нема місця, де мене нема. Я є всюди. Я є от, колись Тесла, він найпотужніше впіймав суть Всесвіту. Тому що він усвідомив, що світло є всю енергія є в кожному атомі, а в повітрі вона всюди. Її не треба шукати десь через проводи. Що ми можемо володіти всім. І тому вчені причепились, побудували колайдер за таку велику суму, для того, щоб дві частинки розбити, щоб винайти оцю енергію Бога, вони розуміють, що це всередині знаходиться. А це якраз і є, що таке просвітлення знову ж. Ти виходиш з цього торсійного поля в початок Всесвіту, і ти виходиш в дух. Ти стаєш тим. А це, тобто сонце і всі зірки, найпотужніші зірки космосу, це ж ну, маленька подоба духовного світла, яке є дух. Тобто оця енергія духу, вона, оця енергія духу, цей дух, він є в кого у всьому. Він є тут в тарілці у всьому просто. Розумієте, він у всьому, і його нема межі йому, ніколи не буде межі. Але світ матеріальний, він закриває, тобто він виворіт духовного світу. Виворіт також, це фрактал. Фрактал на фракталі. І от наша планета – це фрактал. Це точка фрактальна. Наше тіло – це фрактал. Наша кожна чакра – це фрактал. І треба розуміти, що в кожній чакрі є торсійне поле. Основна торсійна конструкція – це наше серце. Воно не перестає горіти. Та енергія духовна, вона перестає горіти тільки тоді, коли наше тіло… помирає. Так. А помирає чому? Тому що людина користується спочатку цією енергією, але вона не усвідомлює її. Вона користується, і тому є такі слова, що якщо ти будеш ігнорувати дух мій,
то житимеш, ну, там в Біблії сказано 120 років, хоча людина жила багато, так? Тому обмежився вік людини, тому що людина сприйняла себе як матерію, як тіло. Від'єдналась від духу. І від'єдналась від духу. Від енергії від'єднала. Вона перестала усвідомлювати себе от тим духовним началом, а почала усвідомлювати себе зовнішньою своєю частиною. І оці всі люди, котрі ми у кожній передачі говоримо, що ви є абсолют, але ви не усвідомлюєте цього через те, що ви усвідомлюєте тільки зовнішній світ. А внутрішній свій світ, який є постійно діючою, безкінечною енергією, який постійно не те, що живить нас, а він і є живою, він і є цим життям, вона, от треба просто усвідомити, ким ми є. Якщо ти почуєш своє відлуння, душі, кожен, душі, і мозок його зловить, це відлуння, тоді межі твоїй творчості, твоєму енергетичному потоку, твоїй радості, твого блаженства не буде кінця. Ти є то, що ти є. Я є то. Я є тут і зараз. І більше нічого, крім цього, я є, нема, не існує. І тому оце я є, воно творить оцей весь зовнішній світ. І воно сприймає себе через зовнішній світ. І тільки так відбувається існування взагалі. Існування відбувається завдяки зовнішньому світу, але в духовному. Ми є дух, який існує так само, як от через фрактало, через наше бачення. Треба розуміти, де я знаходжусь. Я є дух. Кожен я. Це не говорить. Це говорить дух. Це я є дух. Я знаходжуся в дусі. І я творю оцю матерію через оцю, через це торсійне поле постійно. І цьому творенню кінця ніколи не буде. Ну, запитання тоді. Ну, от, наприклад, багато людей в нас страждають. Якщо зараз ми проведемо опитування, я думаю, що 99% страждають. Наприклад, ну, багатьом там не вистачає грошей. І при тому, що на різному рівні не вистачає. Я думаю, що там, якщо простій людині там не вистачає там якихось там 100 гривень, 200, бомжу там гривень, наприклад, не вистачає, там іншим не вистачає там 1000 чи 10 тисяч, іншим не вистачає там 100 тисяч доларів, там, а я впевнен, що тим олігархам, яких там, їм теж не вистачає, ну, їм просто там кілька десятків мільярдів не вистачає, і вони весь час страждають від цієї, ну, нестачі, так? І в чому тоді, ну, якщо всі творять світ, хто ж створив, що от всі страждають тут? А от якраз людську увагу зловили на зовнішньому світі, і там вже створили от це саме грошову систему, фінансову систему і так далі. Коли людина в дусі, вона, по-перше, вона в постійній енергії, по-друге, вона знає, що їй робити зараз в даному хвилині, тому що вона в теперішньому моменті. Вона йде, вона кожен крок робить від Бога, від своєї енергії, від свого я. І от таким чином тоді відбувається, це вона як це називається в потоці, там ще щось. Інформація до неї поступає в потоці. Вона завжди знає, що знає, а просто знає, просто ні звідки. Вона просто знає. От. І от це, і от так відбувається, ну, творчість людини. Це і а людину зайняли всім будь-чим. Людину зайняли тим, що навчили її брати цвях, забивати її, його, і думати, що от цей цвях, от ми знаємо, що всі от піраміди, скажімо так, вони створені силою думки, так? Якщо, і вони вічні, от вони дотепер стоять, ну там, хто, яка силою думки створена, то та стоїть просто. От, тобто справжня творчість, вона має дуже потужну енергетику і силу, так? І вона, бо вона створена в чому? В центральній вісі. Те, що створено, от думається, от в мене от голова забита тим, от я піду там, і там мені дадуть гроші, інакше мені не дадуть. Це вже просто залежність від системи. Це є створена система. І тому людина страждає, тому що вона не знайшла, вона, коли вона вільний дух, то в неї не виникають питання, бо вона сама от туди йде і то робить, не задумуючись над тим.
Воно само получається. Ну, і ми пам'ятаємо, навіть в Біблії було написано, підеш там в Єрусалим, а там буде справа стояти село, візьмеш його і приведеш мені. От, ну, якби, і ти пішов і привів йому там, я забув, хто там з апостолів ходив. Але питання в чому? Тут, якби, просто людина знає, вона впевнена, і воно відбувається. Хто того села покинув, там, не зрозуміло. Воно, як торсійне поле, воно творить матерію навколо тебе. Як воно твориться? Голова ніколи не до кінця не зрозуміє, поки вона буде у розумі, а не у свідомості. Не в усвідомленні. От коли вона буде в усвідомленні, в стані усвідомлення розум, використовуватись як інструмент, а для того, щоб просто деталі якісь розуміти, що це от рушник там, ну такий от. Це для цього розум існує, а не для того, щоб будувати конструкцію, план свого життя. Тобто люди не будують життя, люди намагаються розібратися. Оце то ж саме. Берліоз. Да, то ж саме, як сказати, от дивіться, у нас всі користуються зараз смартфонами. Немає жодного хто. А хто знає, як він працює? Ну хто знає? Хто знає, що в ньому всередині? Одиниці якісь там, хто там займається якимось ремонтом. А решта не знає, але працює і нормально виходить, і пошту, і музику слухають, кіно дивляться. Якби проходить життя таким чином. Точно так і свої здібності. Якщо вони, ну, буде там задача стояти розібратись, то ви розберетесь, ясно, в тому, як воно працює. А не треба говорити, як говорить Кондратів, що немає щось неможливого чи то чудо. Просто є інші рівні знань. І... Так, треба творити свій день із своєї основи. А як творити, ви скажете, свій день із своєї основи? Ну, так, всі хочуть якусь... Всі хочуть творити свій день своєї основи. А це найлегше, це найправильніше. Це, по-перше, в резонансі з Всесвітом. Це в центральній вісі відбувається. А як це творити? От ви скажете, от як я можу створити свій день? Як, ну, мені треба бігти там на 10-ту туди, а туди на ту роботу, потім там вирішувати справи. Треба, коли от око відкрилось перше, відразу входити в стан подяки, вдячності за те, що око відкрилось. Ну, там, що старі люди завжди казали, дякую, що я прокинувся, живим ще. От коли входиш тільки в цей стан, вдячність витікає з тебе, і вона починає чистити твої канали. І тоді вони вже починають рухатись. Оці канали духовні, і допускати оці фрактали, допускати до тебе вірну інформацію до мозку, який зловлячи, такий, як Володимир Гарбуз, знає, що таке ноосфера. Та. Тобто, ловлячи цю інформацію, він каже, я сьогодні встав і зробив за півтора години картину. Тобто, ну, він ж не знає, а він, його просто мозок налаштований на ноосферу, і він повинен принести в світ оцю інформацію. І воно само відбувається, ви розумієте? Він не задумується, він стає і робить то, що на що налаштований його мозок. І таким чином просто людина вдячна, тому що вона встала, вона взяла пензлі і творить. І таким чином він, такі, котрі налаштовані на канал, вони змінюють якраз оцю ноосферу. І тому вона постійно в зміні. Це також рух Тору. Він постійно в зміні відбувається. Котрі войовничі люди, вони вносять туди негативну енергію. І наша робота – це є вносити світлу творчу енергію саме в ту ноосферу Землі. Для того, щоб було менше агресії, щоб не було її взагалі, щоб люди приймали цей світ таким, як він є. А він, коли в людини відкривається цей канал, людина розуміє, що він прекрасний, що настільки все досконало, настільки все потужно, наскільки все відусіль йде ця енергія благодаті, раю, що від цього просто, ну, людина може літати просто так від того, що їй добре. Ну, і все. Розуміло. Оця енергія якраз тече. Все. Дякую. Ну, тут якби можна нагадати знову ж про цей фільм Гарбуза, який «Сонце над Брисхеном». Там є момент, коли він сам знімався як головний герой, і він творить якби картину прямо. І там видно ця енергія, яка через нього йде. Ви можете приглянутися. І тоді, так. От я перше, коли побачив це, я перше зрозумів, що означає писати картини. Бо є там такі художники від слова «худо», да? То вони малюють. Вони якби беруть фотографію собі, поставив там, по точках переніс собі там якісь речі, і потім от він намалював там, начебто щось там 8 днів там, чи місяць старався.
От, і от вийшла в нього картина. Ну, то не картина, то не писати картина, то дійсно малювати. Ну, це на мою думку. Так що, нагадаю ще раз, подивіться, там є такий момент, де він сам, як головний герой цього фільму. Цікава людина. Цікава людина, взагалі. І ще хотілося б сказати... У мене така шкадумка була, десь трохи вилетіла, поки що говорив. От стосовно того, що багато... О, хочеться повернутися до цього, от, що люди собі, от, наприклад, того ж району, хочуть, щоб хтось їм сказав, вказав, щоб на якогось поводиря знайти. От дивіться, у нас Україна, весь час ми вважаємо, що прийде якийсь там добрий президент, і ми зразу всі заживемо, розумієте? От, до речі, той же самий Зеленський сказав, з нас кожен президент, беріть і робіть це все. От, самі. І не треба чекати, що вам хтось вкаже шлях. Ви самі знаєте, який шлях вам кажний. Той такий старий єврейський анекдот, коли хлопчик гуляє, і мама висовується і каже, іди додому, а ти каже, я що там, типу, замерз чи я там промок, що мені, чого мені йти додому? А ти каже, ти хочеш кушати, да? Так що ви самі не знаєте, що ви хочете кушати, чи що? Чи треба, щоб вам хтось сказав, що ви хочете кушати? От поясніть мені це. І от як людина повинна сама брати відповідальність за своє життя, не шукати собі там якогось там господа, там гуру, там... Крайона навіть. Крайона там, нікого. Не опиратися. Можна дружити з усіма і взаємодіяти треба, тому що мирне життя із усіма, із духами, із всім потрібно налаштувати взагалі з усім. І розуміти, ті, хто на низькій вібрації, їм треба співчувати і посилати їм тільки, ну, можна сказати, любов, але ні, співчуття. Тому що вони не в повній мірі відчувають саме оце блаженство. І їм тільки співчувати. Ніколи агресію не можна і осуд випускати, тому що вони просто обділені. Вони обділені цим баченням. Ще люди часто запитують, як от стати таким духовним. Ми вже це питання неодноразово обговорили, там, яку книжку прочитати, який там буряк може їсти, перестати їсти м'ясо, як кажуть деякі. От як стати духовним? Ну, що треба робити? Треба, може, медитувати там 8 годин на добу, там, чи 3 години, чи достатньо буде 20 хвилин. Ну, от, якби, ну, ми бачимо, що, дивіться, як відрізнити справжнього вчителя від несправжнього, там, і справжнього там, гуру від негуру, і вчення від невчення. Якщо ви там, ну, робите, ну, навіть йоги, там, чи християнська церква, ти повинен там 8 разів прочитати акафіст, там 25 разів таке зробити, 8 разів прихреститися, сповідатися, там все решта. А коли ти раз пропустив, все, ти не духовний. Ніяк там. Ну, так, не так, вийшло так. Тебе. Чи не так на ту позу сів, да, так, не ту ногу туди. Не ту ногу завернув, да. Так. От, все, от пальці не так склав. До речі, є така новітня російська релігія, якась, не знаю, як назвати, духовне течія, начебто, ну, в лапках духовна. От де людина написала, ну, 20 без якого сенсу книжок не пов'язаних. І в неї такі терміни, не знаю, ну, кого голова там завертається, на 600-700 сторінок. І от поки ті всі апологети їх не прочитають, вони вважаються, що не досягли майстра рівня. А і майстер їм говорить, там, що ти там вже такий-то там ім'я маєш духовне і там різні. Ну це все, як ви розумієте, маніпуляція. Ну, хто бачив ментал, той повинен знати, як він, як, яка це красива сфера насправді. І що варто додати до цієї розмови? От бачиш, зразу зайшла в ментал і все, і вже думка пішла геть. Що треба розуміти, що ви є та сила, котра, тому що інакше би вас не існувало, ми завжди це повторюємо, повторяти будемо ці слова, тому що ви є та сила, яка творить цей світ, яка творить своє оточення, яка спостерігаючи творить, яка своїм відношенням і ставленням творить все навколо. І дуже важко, звичайно, що бути в якійсь такій агресивній сфері, в великому місті, в мегаполісі, де кожен один одного штовхає, біжить, спішить, дуже в великому русі. Бути у стані спокою і блаженства дуже важко. Але коли людина усвідомить, що вона є от саме от цим потенціалом тут і зараз, що в неї потенціал не завтра відкриється, не післязавтра вона стане просвітленою, не колись там цей, а воно вже є, воно нікуди від тебе не ділося. Ти є цим світлом, ти є цією енергією, ти більше нічим не є, крім свого духу.
А зовнішні фактори і зовнішня оця матерія, вона відкликається на твій стан. І твій стан, перше, організуй свій стан, себе. Організуй себе, свій стан. І налаштуйся на ту тишу, яка почує саме це торсійне поле, котре творить, яка вийде через це торсійне поле у духовний. Тобто людина знаходиться за межею матерії. Сама свідомістю, сама її сприйняття знаходиться завжди знаходиться. Але її перевели увагу на зовнішній світ. І тому виходить так, що вона не керує своїм життям. І тому вона плаче, тому вона це. Ну там є багато різних прикладів, не прикладів, методів, як це зробити. Наприклад, там яскраві різні там показують там інстаграми, там, де всі хочуть бути успішним, успіхом. Там люди сидять там. Вона не зараз. І чому? От коли треба усвідомити те, що Тарас Шевченко, він в 13 років написав, що мені так любо. Не то так сонечко сіяло, оце йому привідкрилось. Не то мені чогось було, мені так любо-любо стало, не наче в Бога. Тобто йому це відкрилося, оце духовна, оця духовна парадиця, цей порядок, гармонія Всесвіту, яка знаходиться за межами щільної матерії, яка знаходиться всередині нас і яка як саме проявляє цю гармонію. Розумієте, оцей зловити оцю істину, котра і є в нами, і ми її є цією істиною, і тільки так прийде до вас той порядок існування, який змінить систему мислення, змінить не те, що людей навколо, ні. А змінить вас, і ви будете ваше ставлення, і ви будете по-іншому розглядати цей світ. А світ, і таким чином він буде в ваших очах мінятися. Ви будете... але це вже зараз, тут. Воно зараз... Ця передача запускає ваше розуміння. Зрозуміло. Тут у нас є такі люди, які хоче там за всю Україну переживає, хоче там, щоб дерева не рубали, там, якісь інші люди, хоче, щоб в ліфті навіть там не плював ніхто там, ще щось. Відверто кажучи, ви можете відповідати тільки за себе і змінювати тільки себе, а інших ви нікого не зміните. І тоді така центральна вісь, вона працює, чим більше буде пробуджених, в благодатних духовних людей, тим просто світ не те, що він буде там, листя будуть фіолетові ставати. І таке можливо. Але до того просто, розумієте, люди просто по-іншому стануть, вони біля вас навіть будуть просто так мінятися, тому що ви отак налаштовані і через вас, тому що сила найбільша саме в цій енергії, сильнішого від нашої душі нічого не існує, існувати не може. Розумієте? Саме наша душа, наш дух – найпотужніша сила, яка просто твориться все. І вона від нас нікуди не дівається. Ми самі її свою оцю матерію вбиваємо через те, що ми не усвідомлюємо свій дух. Ми просто себе нищимо. Наостанок я б ще хотів одне таке запитання широке, яке хвилює багатьох. От як визначити духовну людину? Оце духовно, наприклад, якщо там 8 хрестів, там складується хрестик, там на голові є, коли в Мерседес сідати, зручно було, да? Це така дуже духовна людина. Ти худіший, ти менш духовна, батюшка в селі менш духовний, наприклад, чим той, що в лаврі, наприклад, більш духовний. Да? Як відрізняти взагалі? От. Чи має це відношення взагалі якісь зовнішні прояви, той там загорнувся в якусь там мету, простень, а якась там жінка говорить якісь там передаючі посилання цивілізації, якісь там слова такі, і далі чашка, ложка. Це дуже духовно. Це ж видно, що вона там спілкується з якимись там такими. Всі думають, така розумна. Така розумна. Як відрізнити взагалі? Насправді духовні ми всі, тому що інакше би нас тут не існувало. Але і знову ж таки, відповідаючи на це запитання, треба поставити розуміння того, що це не осуд,
це не осуд. Тому що духовна людина не судить. Вона просто розуміє, вона бачить. А бачення в неї приходить тільки від усвідомлення. Від усвідомлення бачення. Від усвідомлення повної картини реальності. І от від цього усвідомлення йде бачення. Спочатку, звичайно, що дух бачить духу у всьому і бачить тільки позитив. Але якщо далі, продивлятися матерію, він вже і бачить ту картину, яка понівечена не духом, а неправильним розумінням. І тому, скажімо так, кожна людина – дух, але її нерозуміння віддаляє її від істини. І її сприйняття віддаляє її від істини. І тому слід не те, що вони відрізняються, люди, а звичайно, що їхнє ставлення по них видно, по людях духовних видно, що вони там, по-перше, якась порядність, якась, як казав, шляхетність, якась відкритість, якась така, до речі, дуже багато, от всі справжні гуру там і духовні люди дуже багато сміху в них і відкритості. Звичайно, що це проходить етапи очистки зараз, особливо, коли перед затемненням, ми якраз тому робимо ці передачі, зараз це лише одна із причин, тому що дуже цікава картина на небі. От, її треба прийняти і усвідомити, що це все тільки до нашого розвитку. Як усвідомити, коли чорна п'ятниця, треба бігти, купляти якусь фігню не потрібно. Так. От бачите, справа в тому, що, але знову ж таки, ми вчора говорили, і тут просто люди не помітять, як їхній інтерес буде переключатися, коли заходить Юпітер із Сатурном у Водолій, просто переключатися з матеріального плану, буде цікавити інформація. Інформація – це буде основний товар зараз на даному етапі. І енергоінформація – це насправді основа, яка нам потрібна зараз. Нам потрібно зараз цікавитися саме енергією, енергією, котра налаштує нас. Тобто ми самі себе, налаштуємо через цю енергію на зміни, які от зараз відбуваються і приводять людей до зовсім іншого існування, зовсім не схожого на те, що було. Зрозуміло. Хто не буде змінюватися, той якби змінюється або помри. Тут іншого не дається. То, що змінюються всі обставини зовнішні, всі якби, енергії, все змінюються. І це треба приймати. Якщо хтось їх не сприймає. Ну, тож тоді на цій позитивній ноті будемо завершити цю передачу. Нагадаю ще раз вам всім, друзі, підпишіться на цей канал, поширюйте її, поставте вподобайку. Можливо, ця передача комусь допоможе щось усвідомити в духовному плані і наштовхне когось на духовний шлях свого розвитку. Щасти усім. Всього найкращого.